гарно говорити, влучно і вдало використовувати фразеологізми та різні слова – це вдається не кожному. Але сьогодні в нашій студії ми запросили справжню фахівчиню. Сьогодні у нас тренерка з ораторського мистецтва в гостях Лариса Тінтулова. І я дуже рада, що саме ви прийшли сьогодні в нашій студії говорити саме на цю тему – це ораторське мистецтво. Ми сьогодні трошечки поговоримо про те, як володіти аудиторією, публікою, взагалі тими людьми, які вас чують, і яким потрібно щось донести, якусь інформацію. Так от, що ж це взагалі таке, ораторське мистецтво, і хто ж спроможний, хто може досягнути усіх вершин? Можуть усі. Насправді тут почати, вітаю взагалі наших друзів, слухачів, глядачів. Насправді почати потрібно з того, що ораторське мистецтво і ораторська майстерність, тут є різні підходи до одного і того ж терміну. Я вважаю, що починати потрібно з ораторського не мистецтва, а з ораторської майстерності. Чому? Тому що майстерність – це що насправді? Те, що можна знайти. Це інструменти, так, звичайно. Навчитись. Так, тому що це навички, якими може оволодіти кожен. Тобто, якщо ми їмо борщ, то ми їмо його ложкою. А якщо у нас є м'ясо, то нам потрібна виделка і ніж. Так само і ораторська майстерність. Не поспішайте до мистецтва. Тому що, можливо, вам здасться, що це важко, і тоді кожен хоче сказати, та ні, це для когось, лише для публічних осіб, для акторів, для чиновників і таке інше. А от ораторська майстерність, вона для життя і бізнесу, вона для кар'єри, для спілкування. Тому починайте з майстерності, шукайте інструменти, якими можна оволодіти, як виделкою і ложкою. Пані Ларисо, ну от зараз хочеться прям почути якісь, можливо, рекомендації, приклади, і так, щоб кожен зумів і навчився, і оволодів. Хоча б декілька прийомів, як треба на них дивитися? Ну, з якого боку до них підходити, врешті-решт, хоча б? Потрібно, по-перше, зрозуміти, а чого я хочу? Чого я хочу від ораторської майстерності? Я хочу впливати, або я хочу не так хвилюватися, можливо. Можливо, я хочу опанувати власні почуття, коли я виходжу до людей. Можливо ж, навпаки, я хочу навчати інших. І це інші інструменти. Від початку ви можете, так сказати, ревізію зробити власних «хочу». Так? Для того, щоб зрозуміти, куди йти далі. Якщо ви хочете попрацювати, наприклад, над дикцією, тоді вам потрібно шукати, зараз у нас в інтернеті, там багато чого можна подивитися, можна дібрати низку буквосполучень, які допоможуть вам. Звертайте увагу, щоб вони були фахово підібрані. Наприклад, спочатку мають бути дзвінкі приголосні, потім йдуть глухі приголосні, потім сонорні звуки, так, щоб у вас все відчувалося в роті. При цьому має працювати дрібна моторика губ, так, гбді, гбде, гбда. Шукайте, дивіться от дзеркало на себе, робіть. Якщо ж ви хвилюєтеся, тоді тут потрібна група. Я не раджу йти на індивідуальні заняття. Чому? Тому що ви маєте побачити таких самих людей. І побачити, побороти що ви страх. Не один. І побачити, як вони діляться, так, як вони намагаються і що в них виходить. І коли ви бачите зворотній зв'язок, коли ви отримуєте, і вчитеся дивитися в очі, вчитеся розподіляти інформацію між людей, тоді ви отримуєте результат. Якщо ж хочете впливати, тут інші навички варто розвивати. Тут варто розвивати вміння ставити логічні акценти. Що це таке? Це такі інструменти, які допомагають нам бути впливовими, щоб ми говорили один раз, і нас більше не перепитували, а все було зрозуміло. Наприклад, якщо б я взяла там приказку, прислів'я українське, «бабин біб розцвів», у дощ буде бабі бібу борщ. І я хочу, щоб усі почули, що лише біб головний герой цієї скоромовки. То як би я це сказала? І от вам потрібно дивитися, яким чином ви вибудовуєте маяки. Що ви робите для того, щоб зробити слово якимось особливим? Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Так? Тобто ви можете розтягувати, ви можете голосніше. Тут інструменти. Але це процес. І цей процес потребує часу. Так.
Ось, я хотіла запитати, наскільки може це розтягнутися, чи може це бути взагалі на все життя, і людина просто злякається, що це все надовго і не захоче цим займатися. Насправді, це дійсно, от ви сказали гарне слово зараз, на все життя, але не процес навчання на все життя, а навички, які закріпляються на все життя. Чому, наприклад, я не дуже люблю тренінги швидкоплинні, тобто 1-2 дні або кілька годин. Чому? Тому що так наш мозок облаштований, і потрібно вчити, як мозок взагалі освоює інформацію. Проблема в тому, що аби інформація засвоїлася, людині дуже важливо ось що зробити. Згадайте, як ви в університеті готувалися до екзаменів. Не знаю, як ви, як я, розкажу. Так. Напередодні, усю ніч вчила. Тобто я не була такою гарною дівчинкою, дуже сильно гарною вчила, писали там щось. Зранку з такими очима ти приходиш, ти все відповідаєш, все добре, але наступну... І забув. Я нічого не помню. Зазубрив, здав, забув, як то кажуть. Чому так виходить? Так само і в таких тренінгах. Тобто не кидайте на початку навчання. Це не одна годинка, не 5 годин, навіть не доба. Але це можливо, і це невеликі терміни. Але що важливо? Тут важливо розуміти те, що інформація, аби вона із короткотермінової пам'яті пішла в довготривалу пам'ять, з цією інформацією що потрібно зробити? Треба її покласти, мабуть. Нехай вона десь буде лежати у вас, потім зверху ще докласти іншу. Так. Нею... І тоді тільки воно залишиться. Абсолютно правильно, з нею потрібно спати. Тобто, якщо ви поспали, потім щось знову пригадали, подивилися. Чому я за те, щоб все-таки, якщо ви звертаєтеся до ораторського мистецтва, майстерності, то виділіть для цього принаймні 3 тижні. Так, щоб день у день у вас будуть якісь певні вправи, і ви це здолаєте, ви побачите вже за перший тиждень результати. Результати того, що чіткіше ви могли говорити, або ви не так боїтеся виголосити тост, чи сказати якусь промову, або, наприклад, вам вдається активніше десь артикулювати слово, точніше видавати, або ви здолали проблему, куди діти руки. Ага. Що з ними робити? З руками, до речі, стільки проблем. Взагалі, я думаю, що майже усі люди зіштовхуються з цією проблемою. Так. Навіть тоді, коли треба просто сфотографуватися, от люди завжди кажуть, а куди мені діти руки? Так, куди? Так. Що мені з руками робити? І я от зі своїми гостями також маю таку саму проблему. Бо вони завжди питають, що з ними робити? Куди дівати руки? Вони мені часто теж кажуть, таке саме учні мої кажуть, ну вони в мене сіпаються. Одна казала, мене нога не слухається, вона мене сіпається. Так, таке часто. То я вам раджу, якщо ви багато руки, як я так кажу, коли зайві жести, то візьміть вдома великі такі книжки, якщо вони у вас є товсті і важкі, ну, словники, наприклад, енциклопедії, і спробуйте щось говорити, тримаючи такі 2 важкі книжки. Ви вже не захочете. Ви побачите, як зменшиться кількість ваших жестів. Якщо ж навпаки не знаю, куди їх діти, або прилипають, ось тут прилипають часто лікті. А є правило в риториці, коли між ліктями і нашою талією має гуляти повітря. Тобто вони не мають бути отакими. Ви не маєте тут... Вільно, так? Так, треба вільно або, їх знаєте, тримати. Як муху спіймає, муху, так я кажу, таємно, і таємно намагається відірвати її крила. І оце тут щось товче тими руками. Для того, щоб вони розклеювалися, є такі подушки, знаєте, ось тут сюди на шию. Одну сюди, другу сюди. І ходите по квартирі. Для того, щоб руки потрошку починали у вас літати. А далі берете будь-який текст, будь-який вірш, це вже що ви хочете. І починаєте, як у крокодила грати. Ви показуєте, ви ілюструєте, ви, можливо, показуєте об'єми або напрямки, або розкладаєте, як по полицях. Усе. Ну, так, то це... Це супер це просто, працює. Бо працює не лише ваша артикуляція, а ще і мова жестів. Так, а це дуже важливо, ми всі живі люди, і якщо нас будуть розуміти, нам повинні довіряти. Це, мабуть, найперше, найголовніше правило, коли ти довіряєш своєму співрозмовникові. Так. Ти його чуєш, ти його бачиш, і ти можеш з ним розуміти його, так? Ти можеш з ним говорити. Знаєте, через що це зараз довіра? У ораторській майстерності наразі відбуваються кардинальні зміни. Але це ще мало хто розуміє, може, мало хто відчуває. Я завжди кажу, нюхайте повітря, там все є в ньому. В гарному сенсі цього слова. Так от, якщо раніше нам дійсно, ну, років з 10 інтернетом гуляли цифри, 55% уваги глядач приділяє тому, як ти виглядаєш, 38% як ти говориш, наскільки там приємне все, і лише 7% залишається на сенс, на саму інформацію. Це стереотипи наразі.
наразі люди купують інше. Чому купують інше? Як думаєте, що найцінніше зараз у людей? Чого завжди не вистачає всім сьогодні? Ну, я думаю, що це щирість. Ну, мені чомусь здається, що це щирість, бо її справді її не купиш ні і не навчишся, якщо або вона є, або її немає. По-перше, це щирість, тому що дійсно багато маніпуляцій, і ми сьогодні всі розумні, ходимо на тренінги, нас всіх навчили. Якщо хтось тебе дзеркалить, то щось він хоче. Якщо він щось повторює, то він теж. Тобто деякі риторичні прийоми теж змінюються. Так от, насправді для людини найцінніше зараз час. Якщо вона вам його подарувала, то вона хоче, щоб за цей час вона отримала результат. Вона полюбується вами у соціальних мережах, подивиться на вас в Ютубі, якщо вона захоче. А от коли ви говорите, їй хочеться, щоб вона отримала цінність. Тому на сьогодні змінюються пріоритети. І людина має навчитися не лише там добре виглядати і якісно говорити, але ще цінність інформації донести. Ну, бо, для звичайно. Того, щоб людина отримала, тому що у нас два вороги – це гаджети і втомленість людини. І якщо ти з першим і з другим не здолаєш, то ти втратиш увагу. Бачите, скільки всього зараз ви встигли сказати, стільки цінної інформації. Але от знаєте, пані Ларисо, тут іще є одне питання – це от вміння володіти собою. Коли людина вже навчилася цьому, то їй, звісно ж, легше. Вона вже знає, що їй казати, як їй говорити, як їй донести інформацію. А якщо вона не знає, якщо вона боїться, переживає, то навіть те, що вона знає, це може просто десь піти від вас. Ви можете не сказати того, чого хотіли. Як оволодіти собою? Ви не повірите, я зараз, доки їхала до вас, це справжня історія. Таксист, коли побачив, він каже, ой, а я вас там бачив, там, добре. Він каже, а я чомусь, коли я виходжу до людей, я навіть, якщо з листка читаю, я як в ступорі, я забуваю, просто кам'янію. Оце така сама проблема. І він теж запитав, а що мені робити? Можете отак, доки ми їдемо, мені швиденький експрес-тренінг. Добре. Насправді, якщо людина помічає, що коли виходить до інших людей і вона все забуває, вона впадає в ступор, це виявляється один з трьох напрямків хвилювання надмірного. Бий, біжи або замри. Так? Тобто хтось біжить, хтось дуже поспішає, аби все швиденько закінчилося. Хтось навпаки агресивнічає в мовленні і тоді така, виходить така жорстка. Напруженість. Так, так. А хтось завмирає. Мені легше прикинутися мертвим, щоб мене не побачили, я все забуваю. Що можна зробити? Це найскладніше, але треба потроху вчити себе концентруватися не на тому, як ти виглядаєш наразі, а на задачі. Сконцентруватися на тому, що ти робиш. І зробити собі, можливо, якісь заготовки, шаблони. Якщо в експромті вам важко, то завчіть, наприклад, правило перших 10 слів. Я вас вітаю, я дуже рада бачити, я щирий. Так, моє ставлення до цього, хто я. Тобто щось таке, чого ви не можете забути, навіть якщо я вас о 3-й ранку підніму. Доброго ранку, я Лариса Тінтулова, тренерка з ораторської майстерності. Щось таке, ну, це такий гумор, але тим не менш. Якщо ж дуже важко, вчиться ось така проста вправа. Уявляєте, як виглядає білий ведмідь? Так, звичайно. Добре, уявляєте? Гарно? Уявляю. Прекрасно. Тепер можна на 30 секунд прикрити очі, так? Так. І намагайтеся не думати про білого ведмедя. Не знаю, чомусь про собаку думаю. Добре. От і добре. Добре. Що це дає? Наш мозок, він вміє з нами творити дива, скажімо так. Це справді. І ми коли так, цей страх, ми його відчуваємо, як того білого ведмедя. Тут може бути тигр чи кошеня, мені все одно, хто що може уявити. Але треба навчитися переключати думки. І що тоді? Ну, ви вийшли, наприклад, є аудиторія перед вами, незнайома, ви не знаєте нікого з тих людей, і всі дивляться, чогось чекають, оцінюють. Вони завжди будуть оцінювати. Ви ж теж оцінюєте, коли ви ходите до людей. Ви вийшли в магазин, ви не дивитесь на товар? Переважно на товар. Ну так ви ж дивитеся, так ви його оцінюєте. Ну, так. Завжди люди будуть оцінювати, це потрібно змінювати всередині. Приймати те, що люди всі звичайні, вони всі дивляться. Але якщо є в мене задача, і вони прийшли задля того, щоб почути те, заради чого вони сюди прийшли, тоді це задача. І я не відволікаюсь на те, як я виглядаю. Про це я мала подумати там, за дверима. А сюди я вже приходжу, щоб працювати. Якщо ж дуже складно, і ось вони люди, то починайте говорити те, що відчуваєте.
Можна зізнатися в тому, що я зараз хвилююсь. Це нормально. Ви знаєте, я зараз хвилююсь. І це справді. Хвилююсь тому, що для нас дуже важливо було б поділитися тими навичками, які в мене є, для того, щоб і у кожного іншого так виходило. І якщо ви ділитеся щиро, по-справжньому, то що ви отримаєте навзаєм? Ну, це супер, справді. Так, просто скажіть, як є. Сьогодні щирості не вистачає. Тому я завжди кажу, якщо справді отак зовсім все вилетіло, так і скажіть. Але навчіться правильно формулювати це речення. Не обезцінюйте, не знецінюйте. Тому що дуже часто кажуть, я так хвилююсь, тому що це в мене вперше, або в мене було дуже мало часу, щоб підготуватись, так, і тут ручки зайчиком або фіговим листочком, отак, да? Я все вже розумію, мені вже далі не цікаво, я в гаджеті. Тобто все, ви програли битву. Тому спробуйте вдома, перед дзеркалом встати, посміхнутися. Я такий-то, такий-то. Там, працюю там-то, чи, яка в мене посада, що я роблю. А далі спробуйте визнати те, що, ви знаєте, я дуже хвилююся сьогодні. Але чому? І отут знову стереотипи. Якщо раніше казали, тому що для вас сьогодні мені потрібно, змінюйте займенники. Що я маю на увазі? Сьогодні ви не працює. Ви окремо, я окремо. Сьогодні який займенник в тренді? Ми. Тому разом. Що для нас це важливо. Тому що нам з вами потрібно. Спробуйте об'єднувати аудиторію, визнавати свої слабкості. Сьогодні в тренді люди не ідеальні. Тобто я починав і провалював бізнеси, я починав навчатися і кидав, я почав іти і зупинявся, але зараз я тут, тому що в мене все вийшло. Тобто ми любимо таких героїв, які, як від казки, да? Спочатку не все добре, а далі все вийшло. А поборов вийшло. Себе так, і став так. Героєм. Тому так. Якщо ви будете звичайним, у вас все вийде. Люди не будуть так боятися. Пані Ларисо, ще наостанок ось таке питання. Коли втрачається інтерес аудиторії або співрозмовника того, як його поновити? Чи це можливо? І якими засобами потрібно користуватись? Давайте так, один лайфхак, як зараз модно казати. Так? Найголовніше – це вміння звати людей. Що я маю на увазі? Вас звуть Юлія. Да? Якщо я скажу Юлія, да? Я що роблю? Або мене Лариса, так? Я смикаюсь, тому що перша кодова програма, яку ми отримуємо з першого дня народження, ім'я, і ми на нього відкликаємося. Тому якщо втрачаєте інтерес, якщо в діалозі, ви можете назвати на ім'я людину, і вона піднімає голову. І тоді наступну хвилину працюйте активніше. У нас є лише кілька таких речагів, якими ми можемо важливі, якими ми можемо впливати на людей. Це емоції, тобто ми щирі, ми відверті, і це ритми. Як африканські барабани. Тобто гучніше, тихіше, бистріше, швидше або щось повільніше. Так, зрозумієте? І оце два таких інструменти. І ім'я – один, це найкращий ключ. Якщо ж аудиторія або зал, то не лише на початку з ними привітатися, я вітаю вас, друзі, але й протягом виступу, що ви будете робити. Друзі, ви знаєте, я щось так, або шановні колеги, і ви час від часу їх струшуєте, струшуєте, тому у вас виходить постійно. Це так, на поверхні я віддала, для того, щоб просто, якщо зараз, завтра, за 5 хвилин потрібно, то можна зміксувати все, що я сказала, і такий маленький кейс свій віднести. Ну, супер. Насправді, стільки інформації, цікаво, корисно. Наостанок ще хочеться, щоб наші глядачі почули від вас вже такі висновки, так? Тобто, перше, друге, третє, і від чого не треба відмовлятися в жодному разі, так? Про що треба завжди пам'ятати і щоб не боятися. Як треба себе поводити? Своїх учнів завжди вчу, що фінал має бути обов'язково. Це може бути підсумовування. От зараз, наразі мені потрібно підсумувати. Справді. Але якщо там мене питають, є якісь секрети, як стати успішним оратором, хто такий успішний оратор, я кажу, що одного немає секрету. Перше, що ми з вами зараз визначили, це щирість. І це справді сьогодні дуже дорого цінується. Друге – це цінність тої інформації, яку ви принесли. Не те враження, яке ви справили. Так, враження, воно залишиться, якщо цінність так буде. Трошки, хоча б там 10% від того враження заберіть і перенесіть на цінність інформації. Це наша цінність інформації. І, напевне, третє – зараз
знову ж таки, я ж кажу, все змінюється. І в тренді люди не цікаві, які розказують, як багато я зміг, як в мене все вийшло, як я був там і там і там. А сьогодні змініть кут зору. Я не цікавий, а я який? Я зацікавлений. Тобто цікавтеся. Очі блищать, от що так, треба. Цікавтеся життям, людьми, живі люди подіями. Так. Ви будете тоді цікавим, якщо ви цікавитиметеся самі. Тому щирість, цікавість, зацікавленість і те, що ми з вами говорили, це для нас важливо, те, щоб ми вміли співпрацювати. Пані Ларисо, надихнули просто, мабуть, на дуже довгий проміжок часу, бо я насправді і для себе багато чого так собі я ділюся, таблиця ділення, вона, ми ж завжди з таблицею множення мали справу від шкільної лави, а я в ораторській майстерності завжди кажу, що множити можна до певного часу, знання, ресурси, енергію, там, гроші ті ж самі. Але колись приходить такий час, коли ти розумієш, що від множення тебе або розірве, або ти вигориш. І тоді варто таблицю ділення вивчати і ділитися. Ділюся з задоволенням. Дуже вам вдячна за те, що ви поділилися з нами такою цінною інформацією. Я так сподіваюся, що усі наші глядачі прислухаються обов'язково. Якщо вам це потрібно, а я так думаю, що потрібно буде вам і або знадобиться якось у житті. Тому залишайтеся ще з нами. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. До побачення.